Моє вітання, ви дивитесь ATV. Сьогодні в нашій студії ми відверто говоримо з директорами музичних шкіл щодо скандального, на думку працівників культури, наказу Міністерства 352. Тож дозвольте представити: Анна Мироненко, директор Глухівської школи мистецтв, та Юрій Лоза, директор школи Шосткінської школи мистецтв. Вітаю вас, панове, в нашій студії. Така дивна присутність, дивне представництво. Зазвичай ми тут говоримо в цій студії про політику. Втім, питання, про яке сьогодні будемо говорити. Наказ 352, він сколихнув культурну спільноту. Він затверджує типові освітні програми початкової мистецької освіти, які передбачають скорочення годин основного предмету спеціальності до години на тиждень. Раніше було 2 години. Щоб було зрозуміліше нашим глядачам, я скажу, що в міністерстві вважають, що навчити дитину грати на фортепіано, скрипці, будь-якому іншому інструменті можна за 25 хвилин уроку. Що скажуть професіонали? Я хотів би почати з того, що навіть під час фашистської навали на тих землях, що не були окуповані, в музичних школах ніхто 2 години з навчального плану не прибирав. Тобто як навчались, так і навчались по 2 роки. А сьогодні міністерство вважає, що світ змінився, діти змінилися, і треба зробити з 2 годин на тиждень з музичного інструменту, тобто з фаху, щоб всі зрозуміли, зробити одну годину. І коли їм всі про це кажуть, вони так лагідно посміхаються і кажуть, та що ви, ми не казали, що 1 година, можете і 2 годину брати, візьміть резерву з варіативного і складової. Але справа в тому, що казати одне вони можуть, а в документі чітко і ясно сказано, що так можна, але для кого? Для тих, хто відстає. Тобто діти, які не встигають. Як додаткові заняття, так? Ні. Можна дати другий час, другу годину з музичного інструменту, тобто з фаху. Але для тих дітей тільки, от послухайте, така хитрість є маленька. Для тих, хто відстає, тобто для слабких учнів. Чи навпаки, для тих, хто йде попереду. Він талановита, обдарована дитина, яка вже спрямування, готується там, і спрямування мистецьке взагалі для себе в житті вже вибирає з малого віку. А куди ж дівати середину золоту? Їм що робити? Ну і з логіки цього такого документу можна зробити висновок, що ту золоту середину за 1 годину на тиждень треба опустити до рівня тих, хто не встигає. А потім все наздоганяти. Отакі хитрі речі. Ну, в принципі, якщо говорити от реальною мовою, то 25 хвилин це має тривати урок, так? З основного фаху. 22,5. Що можна зробити за 22,5 хвилини? Може, ті, хто нікого не виховав і не випустив жодного випускника, може, ці так і розраховують. Це ті, хто реформатори, ми їх називаємо. Але 22 хвилини – це тільки піаністу розіграти руки, а скрипалю, віолончелісту настроїти інструмент. І все, урок закінчився. А записати домашнє завдання. А дитина приходить і каже, у мене сьогодні таке в школі відбулось, давайте я вам розкажу, це ще 5 хвилин. Дістав ноти, це ще якісь години. 7 хвилин урок виходить, 7-10 хвилин. Тобто ми з вами зараз говоримо про те, що така кількість годин просто катастрофічно недостатньо. Крім цього, освітні програми, згідно цього наказу, з вокалу і театрального мистецтва відсутні. Я так розумію, не буде предметів цих? В школах мистецтва. У вас же є такі предмети в школах? Є. Справа в тому не просто, що предметів цих не буде. Відсутні програми по вокалу як спеціальності. Вони можуть бути урок вокалу у варіативній частині, тобто як додатковий предмет. Але спеціалістів з цього предмету не передбачаються на елементарному рівні, на цьому рівні, на якій написані програми. Тобто 1-4 клас діти не можуть йти на вокал. А що казати про хлопчиків, у яких розпочинається ломка у 13 років? Тобто, будемо вважати, що напишуть далі освітню програму для наступного рівня. У 10 років приходить хлопчик, у 12-13 років в нього починається ломка голосу. Все. Закінчилося все. Навчання. А як йому вступати далі? Як взагалі розкрити цей талант і побачити, треба йому продовжувати освіту чи не треба? Якщо відверто покласти руку на серце, що найбільше вас, як фахівців, які вже багато років працюють, керують колективами, обурює? От відверто. Можна мені, так? Розумієте, справа в тому, що 25 квітня відбувся семінар з
от з цього питання. Саме впровадження освітніх програм в практику роботи мистецьких шкіл. І апофеозом от такого, ну, безглуздя, я не знаю, як його взагалі назвати, був виступ одного з директорів, з тих, хто бере участь в пілотному проєкті. Угу. Це жіночка, вона з Хмельницької області, якщо я не помиляюсь. І вона сказала таку фразу, розумієте, від якого всі мали взагалі здригнутися. Вона сказала, що грати Баха і Бетховена нам не потрібно. Нам потрібно, щоб діти грали «Несе Галя воду». Я, повірте, я не перебільшую, так сказав директор школи. Ні, може вона дійсно з сільської школи, я розумію, можна її по-людськи то зрозуміти, але ми ж… Ми говоримо про мистецтво. Так, ми маємо пам'ятати завжди, що ми носії академічних традицій, ми носії класичного мистецтва, і ми ці традиції маємо зберігати і розвивати. Якщо про це забути, то можна піти в гурток, можна піти до клубу, в ЖЕКу і так далі. Але це вже не буде мистецька школа. Ну, звісно, можливо, там на сигалю воду можна навчити за 25 хвилин грати, але все ж таки ми говоримо про серйозні речі. І головне, я вам скажу, що що сиділи на цьому семінарі і директори шкіл, і керівники, і представники міністерства. Тих, хто реформує нашу галузь. Так от, жодна людина не сказала їй, що це ж не можна казати такого. Після її виступу всі розуміли дуже добре, що вона висловила. Але як тобі надали трибуну, ну тобі, ти ж вчиш, семінар – це навчання. То вона вчила директорів. І як всі мовчки проковтнули цей її вислів, то можна так і припустити, що люди зрозуміли, що так воно і, мабуть, і потрібно, раз міністерство мовчить. Значить, це нормально. Ну, люди висловлюються дуже активно в соціальних мережах. Є навіть скріншоти цього семінару, є тези, виписки з цього. Але все ж таки, давайте повернемося до наказу. Наказ передбачає програми лише для 4 років навчання з видачею свідоцтва про закінчення. Тобто, про закінчення цього рівня. Да, я розумію, що далі школа не існуватиме, чи як? Що далі? Далі пропонується розробляти ці програми школам на основі держстандарту, якого немає. Поки. Поки немає. Угу. Я не знаю, що буде далі. Ну, а на сьогоднішній день як? Сьогодні діти навчаються? На сьогоднішній день, я так розумію, що ми повинні ці програми запроваджувати для першого класу та адаптувати по можливості для другого. А далі діти, ну, чи вони йдуть, навчаються по старим програмам, тоді, дуже багато виникає питань. Тільки поки що на сьогоднішній день у нас є документ про те, що ми навчаємо дітей в музичній школі до 4 класу. Ну, так, але хочу ще додати. Справа в тому, що в нас зміняться, як будуть введені з 1 вересня ці освітні програми, зміняться і навіть предмети, тобто дисципліни, як зараз їх називають. То програм по тих дисциплінах, в тому числі і нових, які ще не вивчали викладачі, вони не знають, чому навчати дітей. А що ж це за дисципліни будуть? Ну, бесіди про мистецтво. Це та практичне музикування. Музикування, так. Да. Тобто сольфеджіо нема. Розумієте, трансформація приходить. Це бесіди, а практичне музикування, слухання чого там, музики, так. Це сольфеджіо. І скорочуються години також, з півтори до однієї. І в наказі сказано, на повному серйозі, скажімо, всі навчальні програми, вибачаюсь, навчальні програми по цих навчальних дисциплін, вони будуть зроблені до кінця 2019 року. Ну, ми розуміємо, що це грудень. Тобто це експериментальний рік. А що ж з 1 вересня робити викладачам і дітям? Угу. Програм нема? Ну, слухати музику 25 хвилин, навчатися грати на інструменті. Це ж не державницька позиція. Є якесь любительство, якесь, вибачаюсь. Так, а звідки ж такі ідеї?
До 18-го року була проведена, активно запроваджена подібна реформа всієї освіти, як і у нас, до речі, всієї освіти у сусідній державі, у Російській Федерації. Я не хочу зараз наголошувати про відтінок стосунків з цією державою. Я хочу сказати про те, що реформа, яка була запроваджена в Росії, викликала масу обурень серед викладачів. Їх реформа, вона дуже схожа з нашою, навіть можна провести паралель, які я можу озвучити. І чому брати той досвід, який негативно позначився на розвитку держави, чому брати його до нас? Є якісь приклади, які треба брати як за взірець у інших країнах? Ну, є. В цьому році у Великій Британії перейшли на систему мистецької освіти, яка була у Радянському Союзі. Ні в якому разі я не хочу сказати, що нам потрібно все законсервувати і залишити так, як воно є. Але та система, в якій кожну дитину розвивали професійно, давала свої результати. Ми маємо значних композиторів, ми маємо виконавців, найкращих у світі, ми маємо в танці хореографів кращих у світі. Незважаючи на те, що зараз наші викладачі працюють у Європі, у Китаї, на конкурсі Горовиця в цьому році перемогли два українця. Один з них – наш сумчанин. Один з них – наш сумчанин, учень мого викладача. Тобто у нас є потенціал, у нас є база. У нас є приклади гарного розвитку, навіщо його руйнувати? Чи можливо було підготуватися Дмитру Семикрасу за годину в тиждень? Можна мені ще трошки додати про один документ, який в контексті розмови про реформу школи необхідно не згадати. Необхідно. Мова йде про положення про атестацію викладачів. Якщо раніше викладачі, які працюють в нашій системі, вони оцінювалися перш за все по своїх найбільших досягненнях, найяскравіших, на кращих учнях, на їх участь в творчих змаганнях, на участі культурно-мистецьких заходах, то сьогодні, відповідно цим новим положенням, яке зараз вже введено в дію, це зовсім не головне. Виявляється, що це тільки 5% додаткових умов на присвоєння відповідної категорії кваліфікації. А що ж тепер треба? А тепер треба, я вам скажу, що не дивуйтесь, це виконання правил внутрішнього трудового розпорядку. Перше. Потім участь у всіляких нарадах, зборах і таке інше. Скажіть, будь ласка, як же до цього можна було дійти? Я вам приклад наведу. Людина, нагадали про конкурс Горовиця. Людина, педагог, яка виховала і підготовила переможця конкурсу Горовиця і Крайнєва, це найвищі конкурси, найвищої складності в Україні. Це справжнього такого рівня міжнародного конкурсу. Дійсно, ведучі конкурси в країні. Є людина, яка підготувала переможця, а теж це ж вищий педагогічний пілотаж. Тобто ця людина може не отримати. Чого? Тому що в неї за 5 років було кілька дітей пішли з класу, бо вона вимоглива і 10 балів просто так не поставить людині і дитині. А це ж не всім сподобається, і батькам, і дітям. Таке є. В неї пішли до того ж, вона, бачите, за 5 років. Ну, пропускала, мабуть, наради. Так, педагогічну раду два рази з незрозумілих. Директор вважає, що не дуже це такі поважні причини. Все. До побачення, можна сказати, вищої категорії. Скажіть, як це називати взагалі? Ну, ви бачите, дуже багато спірних питань. Чи є сьогодні однодумці у спільноти викладачів музичних шкіл, початкової музичної освіти? До кого вже зверталися з цими паперами? Тому що, ну, наприклад, в соцмережах я вже бачила, і навіть на сайті Кабінету міністрів зареєстрована петиція, так? Да. Проти цього наказу. На жаль, на дану проблему звертає дуже мало уваги людей, які мають вплив.
можливо, народних депутатів. Ми, в свою чергу, звертались до різних людей. І я дуже вдячна тим людям, які на Сумщині нас підтримують. Зокрема, це депутат обласної ради Андрій Кисіль, що все-таки є люди, які небайдужі до розвитку нашої країни. Тобто є якісь пропозиції щодо спочатку, можливо, на обласному рівні якось, так, написати, так, можливо, звернення від депутатського корпусу. Про що говорили з паном Андрієм? Поки що ми говорили про надання саме цього ефіру. В майбутньому, після того, як ефір вийде, я думаю, що ми будемо писати звернення, будемо діяти на всеукраїнському рівні. Угу. Я можу казати за Сумську область, бо я зверталась практично до кожного директора Сумської області. Кожен директор мав підготувати, надіслати листи до Гройсмана та Данищука з проханням переглянути ці документи та відмінити їх. Я знаю, що наразі готується письмо, лист, вибачте, готується лист, який підпишуть видатні діячі, провідні діячі мистецтва. А також за петицію окремо треба сказати, що на сайті Кабінету міністрів була викладена петиція, яка вимагає... Вона називається «Вимога педагогічних працівників початкової мистецької освіти». Да. З такою назвою. Вона складається з двох частин. Перша частина – це ми просимо, щоб були скасовані ці освітні програми. І друга частина – скасоване нове положення про атестацію. І, на жаль, зараз через те, що цей сайт дуже погано працює, 2 дні він висів, і ніхто не мог зареєструватися. Реєстрація проводиться дуже складно, тому що постійно переадресація. Ускладнюються умови підписання петицій. Багато людей не доводить цю справу до кінця, і тому темпи зараз дещо впали, знизились. Зараз проголосувало 33%. Тому в мене дуже велике прохання до батьків. Ви наші основна маса людей, які можуть підтримати і які можуть змінити ситуацію в країні, щоб ви активно реєструвалися та голосували за петицію, щоб ми мали хоча б надію, що її розглянуть, що звернуть увагу на наші проблеми і буде якесь рішення, яке змінить, яке не дасть зруйнувати мистецьку систему в Україні. Скільки терміну є на підписання петиції? 90 днів. Вже 70. У мене нема жодного, підкреслюю, жодного колеги, товариша, чи викладач це, чи керівник школи мистецької, щоб він сказав, що так, реформа на користь нашої, ця реформа на користь нашої справи. Уявляєте собі? Я далекий від думки, що нема прихильників. Є такі, я це бачив, знаю таких людей. Але у кожного своя причина бути прихильником цієї реформи. Іноді, але переважна більшість, я кажу, жодного з моїх знайомих нема. Ми особливо звертаємося саме до батьків чого? Подивіться, в школі 40 викладачів, але 400 дітей. І в кожного, як правило... Мама і тато. Так. І бабусі. Бабусі. Розумієте, скільки, який ресурс? І зрозумійте, шановні батьки, я зараз вам наведу приклад, щоб ви зрозуміли, що це потрібно робити. Треба відстояти наші інтереси. Приміром, звертаюсь знову ж до цього положення про атестацію. Коментарі, роз'яснення до того, що має зробити, підготуючи до атестації викладач, крім своєї роботи, безпосередньої, живої, настоящої, справжньої роботи. Він має виконати роботу по паперах, які викладені на 88 сторінках. І повірте мені, там такі складнощі, там такі схеми, там такі підрахунки відсотків. Повірте, і бухгалтер з великим досвідом роботи, я не впевнений, що взагалі розбереться в цих всіх цифрах, відсотках і схемах. Повірте, це дуже складно. Формат зустрічі не може, не дає можливості вам показати крупним планом, що це воно. Але повірте, це дуже складно. То ваші діти, викладачі, верніше, ваших дітей, чим будуть займатися? Підготовкою до уроків і роботою з дітьми? Та ні. Він буде сидіти і готувати ці папери. Я так розумію, що реформа все одно має бути. В якому вигляді ви, як спеціалісти, можете сприйняти реформу? Можна я відповім коротко, аналогію, може банальною, але я вважаю, що ця реформа, ось ця, яка я зараз де, вона як той літак, який в повітря піднявся, а де сяде, ми не знаємо. От так примірно.
Я вам дякую за розмову, я вам дякую за те, що ви знайшли час, за те, що підняли таку суспільно важливу тему, да, для викладачів початкової ланки. Нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні в студії телеканалу АТВ ми відверто говорили з директором Глухівської школи мистецтв Анною Мироненко та директором Шосткінської школи мистецтв Юрієм Лозою. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.